Шануємо пам'ять вбитих російськими загарбниками, мирних жителів, масово захоронених на території церкви святого апостола Андрія Первозванного та військовослужбовців, які загинули в боях за міста Буча. Сич Олег Петрович Дідківський Ігор Миколайович Фількіна Ірина. Сергіївна Стефієнко Дмитро Васильович, Ткач Юрій Прокопович, Панімаш Тарас Михайлович, Шкіренков Дмитро Олександрович, Ковалевський Олександр Олександрович, Давидов Євгеній Іванович, Пашкіна Любов Миколаївна, Хмарук Олександр Васильович, Онищук Юрій Адольфович, Башинський Віталій Віталійович. Казмірчук Ігор Юрійович, Корнієнко Владислав Юрійович, Макуха Анна Олександрівна Палієнко Ігор Олександрович, Чабах, Юрій Олександрович, Костюк Дмитро Васильович Рубайло, Володимир Іванович, Цветков Роман Ігорович, Навальний Ілля Іванович, Курда Микола Миколайович Козєревич Віктор Михайлович. Лапицький Володимир Володимирович, Замойський Зорислав Васильович. Козяревич Надія Степанівна. Стащенко Микола Якович Орлов Олександр Анатолійович. Грамушняк Тетяна Панасівна Курусь Віктор Юрійович, Курусь Михайло Юрійович, Касьян Сергій Анатолійович, Лук'яненко Віктор Олександрович, Цимбала Олег Андрійович, Литвиненко Анастасія Павлівна, Максимов. Юрій Володимирович Марченко Інна Сергіївна. Чикмарьова Маргарита Олегівна. Чикмарьов Клім Олександрович Ситай Володимир Федорович Петченко Леонід Васильович. Благодатний Олександр Олегович Кириченко, Юрій Володимирович, Фасюк Віталій Володимирович, Чистік Петро Сергійович, Рябуха Аделаїда Іванівна, Мартиненко Дмитро Анатолійович. Смоляр Ольга Васильівна, Мартиненко Наталія Васильівна. Аксименко Роман Володимирович Гурневич Ганна Васильівна, Богдан Володимир Ілліч, Пономаренко Валентина Васильівна, Прокопець Григорій Іванович Савлук Микола Васильович, Круглій, Ніна Михайлівна Ремзавцев Віталій Володимирович Гірс Валентина Костянтинівна Колесник Надія Олександрівна Дейнеко Єва Андріївна, Лук'янова Світлана Костянтинівна, Марченко, Євгеній Миколайович, Кущ Денис Юрійович Гончар Віктор Іванович Товкач Олег Антонович, Акоп'ян Анатолій Веліхалович, Островський В'ячеслав Сергійович Островська Вікторія Анатоліївна. Власенко Василь Володимирович Лахтунов Олександр Вікторович Пеньков Дмитро Павлович Жуковський Валентин Іванович Бісага Володимир Володимирович Феоктистов Володимир Вікторович Лисова Світлана Олександрівна, Халтурін Альберт Дмитрович Солдат Добровський Іван, сержант Кабаков Дмитро, Капітан Кривенко Віталій, Штаб-сержант Кулик Сергій, Солдат Миколайчук Валентин, Солдат Пухтинський Антон, Солдат Сметанський Вадим, Солдат Цимбала Олег Солдат Чайка Руслан Капітан поліції Близнюк Сергій. Капітан поліції Чабах Юрій Вічна пам'ять.